хотів їм про єврея, про такі діла, брат, любов, я сказав їм кучу і кучу. І... Ого, що круто! Ну що? Оксамитовий мото СІІ зон відкрита. От, і тут круто. Дуже приємно. Хай наше прийде час, і ми повернемо свій Крим, блін. Бо тут трошки не вистачає отам, трошки того краю. Але поки що ми знаходимося тут, класно відпочиваємо, знаходимо давніх друзів, можна сказати, одна і та сама родина. На высшем уровне, как всегда. В следующем году тоже приедем.